Bitiyor koşuyorum işte şu anda. Ты чего встал, я копанный? Я сей. Что? Сей, Микелых. А что? Рамно. Что ж тебе привело на цю благословенну землю? Подобається. Якщо ти завтра з нами, виноградник твій, що скажеш? Я з вами. У мене тут вже є інтереси без виноградника. Це чого мовчить? А він не ми. Брат мій, Микола. Скажи що-небудь, Микола. Ну, ось бачите, не ми. Никому ты больше не нравишься. Все правильно. Связана вона тобі точно не відмовить. Вам нынче повезло больше, чем я. Я скажу, пусть так Лена хорошо. Вибачте, панове, хіба так можна поводитися з дівчиною, а? І що тут у вас взагалі відбувається? Це не твоя справа. Напевно, не моя. Але зачіпати дівчину. Це не добре. Та глядиш мені, якщо брешеш, портей мені за тебе. Ой, як добре заплатять. Ти що наробила? Навіщо ти це зробила, а? Це ж лоза. З нею треба обережніше. Ой.